Старгест. Старгест. Алиса. Алиса. Ну, ваши друзья, как я обещал, что спевачку Алисы, она уже на студии. Мы встречаем его, пускаем привет! Привет, привет, радио! Виконавиця цього супер-хіта, ти вже вибач, що так сталося, що знаєш, вже як клеймо, це дике поле, це так, яка співає дике поле. Ну, я вже звикла. Ти вже звикла. Ну, от. Створили, до речі, як саме, як так сталося, що ви створили цю пісню? Це було дуже складно, тому що це був час, коли був дефіцит пального. Під Києвом велись активні бойові дійства. Саша Єрмак написав мені в інстаграмі, попросив телеграм і сказав, давай, ну, спробуй заспівати цю пісню, якщо вийде, то завтра їдемо записувати. А я, це 11 година вечора, я взагалі в шоці, ну, і я йому кажу, Саш, давай я завтра запишу, бо вже пізно, я, ну, лягаю спати. І мені каже, ні, Аліс, завтра ми йдемо писати цей трек, все, нема часу. Дякуючи цій пісні, ви власне, всі кошти зібрані на всіх стрімних платформах, і всі ці гроші відправили для наших Збройних сил, це дійсно так? Так, це правда. Всі кошти, які ми отримуємо, там, Apple Music, YouTube, ну, всі стрімінгові платформи, ми їх збираємо докупи і відправляємо. Наприклад, ми зараз закупили армію дронів для наших хлопців. І так потрошки робимо гарні справи і приближаємо нашу країну до перемоги. Клас! «Очі дівочі» – це пісня про українських дівчат, про красу наших українок, які своїми очами дівочими закохують усіх хлопців і взагалі увесь світ. «Очі, очі, очі, дівочі, де мені в нічка ясніє день, бачать ці очі, що вони хочуть, твоє серце мішень». Але якось вирішила Аліса і так і залишилась. Любиш чудеса? Звичайно, звичайно, щоб мені не видно. А чи як видно? Скажи чесно, от ти сольфеджо любила, чи це щось було, це щось таке інтересне? Скажу чесно, що я не любила, тому що я була маленька дівчинка, я не розуміла, що це. По-перше, я не любила математику, для мене сольфеджо було те ж саме, що й математика. Що б ти зараз побажала расистам? Можна не стіснятися, як то кажуть. От, давай, всю правду. Пошла жара. Ну, одним словом, ідіть. Ну все.